листопада. І я радий вітати всіх, хто є, нечисельну нашу групу прихильників Кінга, Стівена Кінга. І, як завжди, я говорю формальні речі. Це про те, що сьогодні онлайн-лекція, третя онлайн-лекція по Стівену Кінгу. Називається вона «Стівен Кінг, просуваючись до темної вежі». І розкажу про наших партнерів. Це літературно-художній журнал «Дніпро», газета «Культура і життя», видавництво «Дім Хумер», літературне групування «Бабай», фензін «Підвал», громадська організація «Міжнародна фундація розвитку», український клуб шанувальників Стівена Кінга, мистецький веб-портал «Жінка Українка», кафедра української та зарубіжної літератури імені Винниченка. І я куратор цього проєкту, журналіст, письменник, літературний критик Ярослав Карпець. Отож, я передаю слово нашій чарівній лекторці, горорознавиці, аспірантці Анастасії Трофименко. Настя, будь ласка, тобі слово. Тільки включи мікрофон. Перепрошую, що забула, що я його вимовила. Дякую. Ну що ж, я дослідник, а це вже наша третя лекція, тому будемо прямувати безпосередньо до темної вежі, так як у нас і зазначено в цій темі лекції. От, єдине, що я, напевно, попрошу вимкнути мікрофон для того, щоб воно трошки не фонило, було краще і зручніше записувати ось, а якісь, якщо будуть виникати запитання, так, безпосередньо на лекції, ми їх обговоримо у фіналі. Загалом, якщо так казати про цю епопею темної вежі, то, в принципі, можна сказати, що це і фентезі, і сага, і квест, що повністю об'єднує всю творчість Стівена Кінга, і це майже не голослівно, а так воно і є. Загалом, сам автор у книзі «Як писати книги» зазначає: «Я зрозумів, що хочу написати книгу пошуку, посвячену і просякнуту магією Толкіена». Виходить, що, в принципі, цю ідею він лелеє вже доволі довго, так, і ще аж самих-самих початків своєї творчості, насправді, він був надихнутий саме із сагою Толкіена, так, Володар Перснів, ось, і хотів зробити щось подібне та схоже. Ну, і дивлячись на загальне тло, так, всіх творів Стівена Кінга, то можна сказати, що цей твір, він доволі масштабний, так, і взагалі сказати про той величний масштаб, яким він витворяє і просякає всі сюжети, так, наскрізь темної вежі і до всіх своїх романів та маленьких розказів. Загалом, якщо поговорити трошки про видання цього роману, так, то необхідно зазначити, що перша його книжка, вона вийшла у 1980 році. От, але вже в 78-му році імідж Стівена Кінга сформувався як у автора, що створює якісні жахастики, тобто, в принципі, як автор літератури жахів. І тому на той момент саме такого твору, так, фентезійного, як «Темна вежа», від нього ніхто не очікував. Хоча ідея, вона в нього народилася доволі давно. І перші згадки взагалі про головних героїв та безпосередньо самого одного головного героя цієї епопеї почалися ще у 1969 році. У нього вийшов вірш, так, Стівен Кінг інколи пише ще й вірші, і там з'являється одна з головних і ключових фігур, а саме людина у чорному. Трошки пізніше я розповім, що це з людиною у чорному, чи вона так важлива саме для цієї епопеї. Так, а далі вже з'являється трошки інша його оповідь, так, невеличко прозоро оповідь, яка називається «Слейд». І там у цьому оповіді створюється перший нарис майбутнього головного героя Стрілка, який стане просувачем, так, до цієї темної вежі. Загалом він його характеризує таким чином, як затягнутий у чорну шкіру ковбой-вбивця Джейк Слейд. А вже у 1970 році у героя починає з'являтися його перше ім'я Роланд, із яким він і залишився і надалі. Загалом про історію створення. Перша книга створювалася шматочками, в принципі фрагментарна, і починаючи з березня 1970 року, виходить так, що він починає писати цю епопею в перерві між написанням двох романів. Це роман «Жереб» та роман «Сяйва», і так продовжувалося аж до 1980 року. І виходить, що ця кожна окрема глава, яку виписував Стівен Кінг, він її видавав у журналі «Земельний
Magazine on Fantasy as a Science Fiction. Тобто виходить так, що вийшло 5 розповідей. Перша була це «Стрілка», вона була датована 1978 роком. Потім «Дорожна станція» 1980-му, ну і 1981-му вже вийшли заключені три фінальні історії. Це «Оракул», «Довгні мутанти» та «Стрілок у чорному». Ну і вже як цілісний роман під однією єдиною назвою «Стрілок» він почав функціонувати і взагалі з'явився, да? Можна так сказати, кульмінаційно народився на світ у 1982 році. Тобто бачимо, що від 69-го року до 82-го роман пройшов доволі такий довгий шлях. І загалом, якщо казати про всю цю епопею, то можна зазначити, що Кінг присвятив доволі великий шмат власного життя на створення і взагалі винищення цього твору, тому що, в принципі, він видавав його 30 років. Ну і на черзі, так, вже через 5 років з'являється і виходить друга частина цього роману, яка називається «Крізь час» або «Пошук трьох», якщо переводити ту злівно з англійської мови. Тобто це вже у нас 1987 рік. Потім з'являється третя частина «На світ» у 91-му році. Бачите, вже розриви не такі великі. Так? Ця третя частина у нас носить назву «Загублена земля». І у 97-му у нас виходить четверта книга «Чаклун та сфера». Ось, і ще поміж цими вже великими частинами у нас виходить ще один маленький прозовий твір, про який доволі часто всі забувають. Він виходить одразу через рік після четвертої частини, 98-му. Він називається «Маленькі сестри Ілурії». Але, в принципі, він є повноцінною гілкою оповіді так, у цих пригод Роланда. Але чомусь більшість, якщо хто взагалі говорить про цю епопею, вони його випускають із оповіді. А жаль, чесно скажу. Ну і виходить так, що вже наступну частину так необхідно було чекати аж цілих 5 років. Тобто у 2003 році вона тільки з'явилася на світ. І можна сказати, що, і взагалі треба зазначити, що її появу найчастіше символічно фанати пов'язують із історією про 82-літню жіночку, що помирала від раку, і помираючи вона написала Стівену Кінгу листа, де просила його, будь ласка, допишіть цю історію, мені доволі цікаво, чим же вона закінчилася, чи потрапить це ж таки Роланд до цієї темної вежі. Також не можна не згадати інцидент, як один із фанатів надіслав Стівену Кінгу плюшового ведмедика із надписом «Якщо ви не завершите темну вежу, він помре». Загалом, оцю таку доволі дивну та експресивну поведінку фанатів можна доволі логічно пояснити. Насправді, у 99-му році Стівен Кінг, він потрапив у автоаварію, його збила вантажівка. І тоді він зробив заявку, так? Він сказав, що він виходить із письменства і більше не буде писати. Але якраз таки оці потуги фанатів, вони нібито його, знаєте, так трошечки реанімували, так, і він вирішив, що якщо насправді люди настільки хочуть почути продовження цієї історії, так, то він просто мусить таки її завершити. Ну і завдяки якраз таки цієї результати, так, у цих потуг фанатів нарешті в 2003 році з'являється ця майже заключна частина. Ну і як результат, так, Стівен Кінг вводить у свою епопею якраз таки оці події, через що на п'ятій частині, так, Кінг починає зациклюватися на певній нумерологічній грі, так, він постійно починає говорити про дату 19 або 99. І вона, в принципі, стає одним із таких основотворних, так, елементів канви сюжету. Ну, і загалом і до темної вежі він вводить себе ще додатково як цього персонажа. Ну, і вже дві останні книжки, так, «Пісня Сюзанни» та «Темна вежа», так, це шоста і сьома частина, вони були видруковані влітку та восени 2003 року. Вже, в принципі, можна сказати, нарешті Стівен Кінг завершив свою історію, і ми точно знаємо, що ж там і трапилося з Роландом. А насправді, читаючи цю історію, тебе постійно, знаєте, так чіпляє, як маленький гачечок, так, знаєте, як у цих рибок, яких ми ловимо на вудку, так, нас чіпляє, і ми кожен раз вболіваємо за цього персонажа, тому що він доволі так пластично вмонтовується, у нього доволі гнучка психологія, він постійно змінюється у нашій подорожі.
подорожі. Але, як виявилося у 2003 році, що це насправді не остання книга. Тому що десь у 2009 році в одному із інтерв'ю Стівен Кінг повідомив про те, що він працює над ще однією книгою, яка буде стосуватися якраз таки цієї епопеї «Темна вежа». Вона отримала назву «Вітер крізь замочну шпаринку». Ось, якщо перекладати дослівно з англійської мови. І вона не є повноцінною частиною цієї епопеї, так? Але є такою перервалочною, тобто, в принципі, поєднувальною частиною між четвертою та п'ятою книгою. Але уже в світ надрукованою вона з'явилася аж у 2012 році. Хоча, в принципі, можна сказати, що вона такі і логічно поєднує, так, оцей шлях між четвертою та п'ятою книгою наших головних героїв, але і є ліричним відступом. Тобто вона дає нам можливість трошки відпочити від цих насичених пригод, тому що насправді «Темна вежа» вона доволі насичений твір, так, читати одразу, скажімо так, за один присіст повністю її дуже важко, тому що, по-перше, це велика кількість персонажів, по-друге, там дуже багато різних елементів. Це і історія, і фольклор, і релігії, і традиції, якісь вислови, літосчислення, легенди. Там дуже багато всього. Ось, ну і таким чином у 2012 році, в принципі, з'являється вже остання завершуюча частина, так, і нарешті ми можемо сказати «Ура!» Наша епопея повноцінно завершена. І таким чином ми бачимо, що Стівен Кінг просувався до цієї темної вежі впродовж 30 років. Ну і фанати насправді жалікують, так, тому що кажуть, що, в принципі, дуже це ці епопеї може виключно справжній формат Стівена Кінга. І переходимо далі. Трошки поговоримо про горор та фентезі, тому що насправді ця епопея вона стоїть на межі двох жанрів, так, і цю межу можна назвати як темне фентезі. Тобто темне фентезі як жанр поєднує одразу ознаки і горору, так? Тобто це якась певна похмурість, це фрейми літератури жахів, так? Тобто якісь, скажімо так, ключові аспекти, які постійно мають там з'являтися. Так, саме насильство, вбивство, якась така напружена атмосфера, саспенс і тому подібне. І загалом функція самого жанру горору, так, і всієї літератури жахів, це саме налякати читача. Що, в принципі, намагається зробити Стівен Кінг протягом усієї цієї епопеї. А от у нас є доволі такий контрастно-протилежний жанр, так, фентезі. Загалом, про що нам каже фентезі? Які ж його конкретні ознаки? Що воно стягнуло на себе? Так? Ну, по-перше, це моделювання авторського світу. Так? Автор сам встановлює свої певні правила. Так? Якщо в світі автора існують дракони, і вони ніколи не спілкувалися, то спілкуватися вони не будуть вміти. Так? Далі це фрейми пригодниць романів. Тому що насправді історія побудови, розбудови жанру фентезі дуже пов'язана якраз таки з пригодницькою лінією. Так, це завжди подорож. Ми всі можемо з вами згадати Володаря Персні, так, Фродо Багенса, який стає на великий шлях подорожі. Ось для того, щоб донести оце невеличке кільце. Ну і також функція, так, яка є доволі критично розрізняючою, це створення нового художнього виміру. Тобто навмисно автор намагається нас втягнути у цей новий, змодельований, абсолютно нетотожний сучасному світу. Ну і загалом те, що ми можемо сказати про темне фентезі. Ну, по-перше, тут функціонує певне історичне тло. Так? Тобто навіть не те, що конкретно автор виймає якісь історичні події, так, та вмонтовує їх у світовий твір. Ні, насправді це певна стилізація під історичність. Так? Якийсь конкретний час. У «Темній вежі», так, це доба вестернів, яка доволі чітко перекрещується із добою Камелота, так, круглого столу, Артура і цими лицарськими пригодами. Далі це одне з таких ознак, як магічність та надприродність. Так, от саме використання магії, наявність техніки, так, і принцип роботи якої вже доволі давно був забутий, так, і користування цією технікою переходу в якісь обряди шаманізму, тому подібного, так, ну і також наявність саме якихось надприродних створінь, якісь упирі, боги, відьми, перевертні, і все це намагається Стівен Кінг запхати у цю темну вежу, воно там доволі яскраво, насичено проживає. Також однією з ознак є неоднорідність світу, так, ну, загалом, якщо
якщо казати про цей аспект, так, однорідності та неоднорідності, так, то це трохи схоже на систему, що нам розповідає дослідник Лотман. Так, він каже, що він та правда називається наш та чужий дім. Так, так от, якщо взяти однорідність, то в принципі це наша з вами реальність. Так, вона має певну хронологію, у неї є причинно-наслідковність, логічність, так, та також функціонує певні закони соціуму, з яким ми живемо і на які ми орієнтуємося. А от якась такий неоднорідний світ, це чужий світ, так, це така собі межа, де відсутня певна хронологія, так, тобто вона доволі розхристана, вона фрагментарна. Також тут у нас не функціонує та порушуються будь-які закони, так, які є у природньому нашому справжньому світі, так, от, наприклад, закони фізики і тому подібного. Ну і також необхідно сказати про те, що темне фентезі так намагається поєднувати одразу ж і горор фентезі. Тобто воно намагається і змоделювати новий світ, який чимось вирізняється від нашого. Так, у нього є абсолютно своя нова побудована культура, релігія, ідеологія, історія і тому подібне. Так, і таким чином воно нас намагається ще й лякати. Тобто введенням якогось певних сюжетів, так, ну, наприклад, натуралістичних описів вбивств, тому подібного. І, в принципі, за жанровою ознакою я би віднесла би темну вежу якраз таки до темного фентезі, тому що воно нас одночасно і лякає, і побуджує для того, щоб ми далі продовжували читати. Ну і говорячи про темну вежу, так, не можна не зазначити про те, які алюзії та інтертексти Стівен Кінг проводить у своїй епопеї. Загалом Кінг, скажімо так, доволі потужний стилізатор, так? Він цього не соромиться, так? Він чітко зазначає, що це доволі нормально для автора, так? Коли ви берете якісь уже відомі твори та вмонтовуєте їх у свій для того, щоб читачу було доволі цікавіше розкодовувати, про що ж воно написано. І от насправді, якщо читати темну вежу, то можна знайти певний кластер творів, які він використовує, так, та вмонтовує. Це доволі різні елементи. Наприклад, якщо ми візьмемо Джоан Ролінг, так, Гаррі Поттер, який ми бачимо на слайді. Насправді Кінг використовує не весь сюжет Гаррі Поттера, так, він просто бере деякі елементи. Наприклад, ті ж самі німбуси, так, мітли, на яких вони літали, і розповідає, що це якісь там дуже доволі дивні прилади, так, зброя і тому подібного. Так, щось звідти з Гаррі Поттера. Також Стівен Кінг доволі потужно використовував образ троянди, який описав Сент-Екзюпері у «Маленькому принці», так, і надає доволі такого потужного сентиментального елементу, так, означення. Насправді, оця відсилочка до середньовічної троянди, так, не до троянди кохання, так, а саме образу Всесвіту, так, та множинності цих Всесвітів та його важливість, так, тендітно цією ідеєю. Також треба сказати, напевно, і про твір Брема Стокера «Дракула», тому що і сам Стівен Кінг дуже часто каже про те, що це один із його улюблених романів. Ось. І загалом він доволі полюбляє класичну горор-літературу, так, літературу жлаків. У нас тут з'являється певний пласт персонажів уперів, ось, які ми можемо зустріти і в інших його романах. Також, ну, напевно, нам треба обходити «Володаря перснів», так, Толкіна, тому що, і як ми вже зазначили, так, Кінг створює темну вежу тільки завдяки натхненню, так, від прочитаного «Володаря перснів». Тобто він хоче створити подібну свою історію, тобто певну свою інтерпретацію, цей доволі унікальний погляд. А як же ж могла би бути розбудована інакше ця історія? Також одним із інтертекстів та алюзій виступає у нас деякі саги, так, про короля Артура та Камелота та круглий стіл, тому що уся ця подорож Роланда, так, його катет, про який ми говоримо трошки пізніше, це доволі такий собі середньовічний фрейм, так, якраз коли все починалося якраз таки із великої дороги, і єдине, що необхідно було зробити персонажу, це вистромити свою ногу для великої довгої подорожі. Також Стівен Кінг не може не оминати ще й із сучасних творів, так, які
у нас мають робити якісь таку паралельну деяку попсовість. Так, ну, по-перше, це твіри про фільми про Клінта Іствуда, так і загалом про ковбоїв, тому що Роланд головний персонаж у нас і є ковбоєм, так і Клінт Іствуд це просто ж такий персонаж, з якого він був виписаний. Далі наступний твір це «Зоряні війни». Доволі багатий кластер різної зброї. Він використовує і монтовує тему вежі якраз таки із цього кіноряду. Також «Матриця», але трошки про «Матриці» я розповім пізніше, тому що інакше буде доволі нецікаво читати. Ось, а я хочу все ж таки створити ефект вау, щоб ви взяли книжку і не сказали про те, що ви мені розповіли уже про всі-всі-всі деталі, і тепер мені не цікаво читати взагалі, ну інакше воно було. І класично, як мені доволі подобається порівнювати творчість Стівена Кінга із твором Данте Алігьєрі, так, божественна комедія, хто був на минулих лекціях, особливо на перші, так, про історію горору, і ми там простежували роман «Кладовище домашніх тварин». Ось, то я зазначала, що в канві цього твору, так, у фіналі «Кладовище», нам Стівен Кінг зображає перевернути пенкало Данте Алігьєрі. Насправді, у «Темній вежі» Стівен Кінг, ну, скажімо так, зробив крок набагато далі, так, він окрім оцього пекла, описує ще її всю світобудову, так, навколо цієї темної вежі, яка доволі ретроспективно виглядає, як якраз таки це пекло Данте Алігьєрі. Але про це трошечки пізніше. Загалом, так кажучи про темну вежу, не можна не зазначити про поєднання всіх-всіх творів Стівена Кінга у цій епопеї. Це те, що ви бачите наразі на слайді, так, тут це вже доробок не моєї творчості, так, це фанати із Америки створили цілу ментальну схему, ментальну карту, так, якимось чином у нас перехрещуються попередні романи Стівена Кінга із самою епопеєю «Темну вежу». І якщо тут простежити, вже тут доволі маленькі зображення, так, але це вражає. Майже всі романи, майже всі твори, які кому-небудь писалися самим Стівеном Кінгом, так, вони поєднані з темною вежею і мають свій відбиток у цій темній вежі. Тобто, в принципі, вони там читаються, і від цього постає питання. А як же ж читати темну вежу? І це доволі логічно, тому що з ким би я не спілкувалася, так, загалом про цю епопею, то мене завжди питають, а як же ж читати? Як читати правильно, так? Роблячи огляд на те, як виходили частини цієї епопеї. Що взяти першим? Чи прочитати загалом всю творчість Стівена Кінга, потім взяти епопею «Темна вежа»? Чи взяти спочатку саму епопею її прочитати, а потім вже переходити до творчості Стівена Кінга? Варіацій було доволі багато. Але так, посидівши трошечки, подумавши, я зробила для себе висновок, що той шлях, яким пішла я, він буде доволі цікавішим та правильнішим, так, для ознайомлення цієї епопеєю. Тому що вона доволі громістка. Для того, щоб її зрозуміти, треба багато чого знати взагалі із творів Кінга. І ось почнемо безпосередньо із першої книжки. Вся наша сага починається із першої частини «Темна вежа шукача», ось або «Стрілець». І що ми бачимо? Я би радила зробити ось що. Для початку ознайомитися із цьома трьома романами. Ну, по-перше, це роман «Безсоння», «Протистояння», так, та роман «Чорний дім». Для чого? Загалом я не буду казати всі спойлери, так, і взагалі спойлери з приводу темної вежі, але якщо прочитати роман «Безсоння», то, по-перше, в самому романі йдуть згадки вже про цього персонажа Роланда, так, який буде головним героєм темної вежі. А також у «Безсонні» описується світ лонгтаймерів, так, і також там з'являється один із антагоністів головних – це Багряний король. Ось. А якраз такі ці персонажі у нас і є вирішальними у темній вежі. Тому виєднуйтесь. Ну і плюс сам світ у цих лонгтайнерів. Це і є світ темної вежі. Що ж у нас із приводу Чорного дому? Ну, Чорний дім загалом, як сама локація, так, стає таким собі порталом, містком між двома світами. Так? Світом реальним, який описаний у самому романі «Чорний дім», та «Світом темної вежі». І роман «Протистояння». Загалом, у самому цьому романі йде згадка певна про людину в чорному, так, а також цих мутантів, які будуть з'являтися безпосередньо в кожній з частин темної вежі.
Підемо далі, друга частина. Там навежем крізь час або пошуки трьох. Загалом, тут ми бачимо, що у нас деякі романи вже повторюються, так, «Чорний дім». Тому, якщо ви ознайомились за початку з «Чорним дімом», потім почитали першу частину, то можете до нього не повертатися, ви там більше нічого не знайдете. Тут у нас доєднується що? Окрім «Чорного дому», у нас з'являється роман «Очі дракона». Ось він нам важливий тільки через те, що в самому романі «Очі дракона» є такий персонаж, як Флех. Ось, і... Це персонаж також фігурує і у «Темній вежі», і він зустрічається там неодноразово, так і сам Роланд зазначає про те, що це якийсь доволі дивний персонаж, а також він зустрічає його поплічників. Ось. Далі також все ж таки у нас повторюється роман «Протидія», так, та деякі невеличка оповідь під назвою «Рослина». Загалом там взагалі проводиться знову ж таки така паралель, так, це також твір, портал до світу «Темної вежі». В принципі, всі наступні назви романів та творів, які будуть виділені у нас чорним жиром, так, ось, то вони просто будуть у нас вплетені в канву всієї темної вежі. Також для того, щоб ще додати до розуміння другої частини, так, темної вежі, необхідно прочитати роман «Сяйво». Загалом у «Сяйві» згадується мафіозний клан Джинеллі, і якраз таки цей клан набуде своєї сили якраз таки у другій частині, і взагалі у темній вежі він буде згадуватися неодноразово. Та й один із персонажів, головне, буде дуже тісно пов'язаний із цим кланом. Ну і також наша оповідь «Той, що худне», так, там безпосередньо взагалі згадується світ і лонгтаймерів, і сама темна вежа. Перейдемо до третьої частини. Для того, щоб ознайомитися з третьою частиною, нам знову ж таки необхідні наші романи «Протидія», «Чорний дім» та «Очі дракона», але би ще б непогано було б додати «Маринової троянди». В принципі, можна обирати будь-який план, так, як вичитувати епопею «Темну вежу». Але для того, щоб його краще зрозуміти, так, ну, скажімо, на всю широту, то я б робила такі б невеличкі перерви, так, на вичитку додаткових романів для того, щоб зрозуміти «Темну вежу». Ну, по-перше, це дасть вам можливість і трошки відпочити від самої «Темної вежі», так, а я зрозуміла, що такі перерви необхідно робити. Насправді, я «Темну вежу» подужила за 2 місяці, і місцями десь я пошкодувала, тому що в мене вже дійшло навіть до того, що я думала, що я просто таки сама живу у цій темній вежі, так, у мене вже все, мені всюди марився Роланд, мені всюди марився його катети, я зрозуміла, що необхідно робити невеличкі перерви цього твору, так, і знову ж таки до нього повертатися. Ну і, по-друге, це дасть вам можливість побачити більше деталей, які використовує Стівен Кінг. Продовжуємо далі. Також не забуваємо про нашу невеличку оповідь, так, 1998 році, яка вийшла, так, «Маленькі сестри Елурії». Загалом, хочу окремо розповісти про цей невеличкий твір, так, в більшості випадків, як я вже зазначила, його чомусь обходять стороною, взагалі не згадують, що це одна із гілок розповіді про темну вежу. Насправді, це така собі частина між третім романом та четвертим романом Стівена Кінга, так, по темній вежі. Це така собі зупиночка Роланда, коли він трошечки прихворів і потрапляє в трошки альтернативний світ, де є наші сестри Ілурії, але ці сестри якісь доволі дивні, тому що насправді вони вампіри, але не до кінця вампіри. І ось там функціонує історія про те, а як же ж Роланд повернувся назад до цієї дороги, до темної вежі. В принципі, Стівен Кінг намагається нам показати, що це ціль Роланда, так, темна вежа, вона стоїть в нього передусім. Сама ціль – це дійти до цієї темної вежі, так, потрапити, побачити її. Йдемо далі. Четверта книга «Чаклун та сфера». Ну, для того, щоб вже дійти та прочитати її, зрозуміти повною мірою, так, окрім наших романів «Очі дракона», «Протидія», «Рослина», «Чорний дім», необхідно надати ще роман «Воно», так, та невеличку оповідь «Можливо». Загалом, якщо говорити про роман «Воно», так, такий доволі потужний романчик «Товстунчик» Стівена Кінга, так, на нього ще також треба часу на подолання. Але що виходить? Насправді,
Кінга протиставляє епопею «Темної вежі» із романом «Воно», тому що оцей катет, який він вибудовує «Темні вежі», він доволі повторює наш клуб «Невдах», який з'являється у «Воно». Плюс там є однаковий антагоніст, так, це «Багряний король», який, в принципі, і прикований у цій темній вежі та не може з неї вийти, як такої, але саме у світі темної вежі. Ну і загалом також у романі «Воно» у нас простежується образ черепахи як деяка сила добра. Ось цей образ так само функціонує в темній вежі, але він там показується навіть не як образ добра, так, а як якась така допоміжна річ, так, такого якогось навіть магічного формату, так, яка допомагає нашим персонажам просуватися далі в цій історії. Перейдемо до наступної частини. Так, якраз таки наша спірна частина, я вже її читати, найчастіше на форумах саме про неї і точаться усі сперечання, чи читати її в кінці, як написав Стівен Кінг, після того, як дочитуєш усю епопею «Темну вежу», чи читати її між четвертою та п'ятою частиною. Я би радила би прочитати її між четвертою та п'ятою частиною, так, як її і задумував Стівен Кінг, так, щоб вона стала 4,5 книжечка, тому що насправді це доволі така, такий логічний перепочинок наших персонажів на дорозі. Насправді вона прямо не стосується всього сюжету «Темної вежі», так? Це певний відступ від сюжету, від самої подорожі, так? Але цей відступ, він доволі виграшно дивиться. Чому? Тому що насправді наприкінці четвертої частини наш катет, вони втомлюються. І там починається певна проблема з погодою, так? Там у них дуже великі буревії, і вони не можуть йти далі, так? Перейти, так би мовити, у п'яту частину. Тому Роланд вирішує дещо розповісти із своєї минувщини. Якраз таки ця минувщина, чи то вигадка, чи то реалія, так, була і описана ці 4,5 книжечки. Тому вона доволі логічно там виглядає, так, неспецифічно. Ну і плюс ця можливість була і перепочинку самим персонажем. Ну, для того, щоб зрозуміти цю книгу, нам не треба вичитувати додатково якихось романів і творів Стівена Кінга, так, вона функціонує сама по собі. Переходимо далі. «Темна вежа», п'ята частина, «Вовки Калі». Ну, ви вже можете подумати, боже, п'ята частина, так, ну, да, епопея, вона велика, все ж таки, це фентезі. Ну, і ми бачимо, так, у нас тут з'являються ще романи додаткові, це вже і «Жереб», і «Мішок з кістками», та «Серця в Атлантиді», а «Серця в Атлантиді» взагалі, кажуть, що вона прямо таки кістяком лежить в основі «Темної вежі», і обходити стороною цей роман не можна в жодному разі, тому що до кінця «Темної вежі» ти тоді не розкодуєш і не зрозумієш. Все ж таки зауважте, так, на першому слайді я сказала, епопея «Темної вежі» – це певні квести, це квести необхідно ще й розгадати трошки. Чим цим воно, напевно, і цікаво його читати, так, тому що ти не вчитуєшся в саму ідею, так, в сам сюжет, а що ж там робить Роланд, куди він йде? Ні, ти навіть сам намагаєшся, як поціновуючи творчості Стівена Кінга, роздивитися, а де які елементи, з якого твору, а де я це вже читав, де я це вже чув, де я міг це бачити, чому мені здається, що це якась нова згадка, дежавю, що це таке? Насправді Стівен Кінг намагається зіграти з нами певну гру, так, оце квест, а чи зможемо ми декодувати всі його твори, які він туди напхав, і не тільки свої? Йдемо далі. Шоста частина. Майже завершуючи. Так, «Темна вежа», пісня Сузани. Ну, також тут можна додатково прочитати роман 11.22.63. Насправді, прям дуже великих відсилок до цього роману «Темні вежі» немає. Там лише побутує альтернативна версія реальності, так, яку нам показують у 11.22.63. Якщо особливо ви читали і пам'ятаєте, чим воно завершується, цей роман, так, що наш головний персонаж повертається не в ту Америку, з якої він, скажімо так, майнове минуле, так, а вона змінюється тільки через його вчинок, то вам буде зрозуміло, до чого ж веде «Темна вежа». Тому що «Темна вежа», вона також говорить про багаті варіації, так, різних цвітів.
Ну і переходимо вже безпосередньо до сьомої частини. Ну, нарешті, коли ми подолали, перечитали майже всі необхідні нам допоміжні романи, для розуміння темної вежі ми можемо захіпсько сказати «Ура! Ми її зрозуміли, ми її дочитали, ми в ній розібралися». Загалом, ну, це така моя версія, так як її вичитувати. Для мене вона видається доволі логічною. Все ж таки, повторюся, так, це якась певна можливість і трошечки відволіктися від основного сюжету темної вежі, так, трошечки поринути у новий інший світ Стівена Кінга, так, і також знайти оці елементи на свіжу голову, тому що те, що вписує Стівен Кінг у темну вежу, доволі важко побачити замиленим поглядом, насправді. Ми переходимо тоді далі. Персонажі, що ж тут у нас за катети, про кого пише Стівен Кінг? Одним із головних наших персонажів є Роланд. Так? Загалом Роланда можна характеризувати як лицаря. Так? Він трошечки переінакшений, тому що він у нас побутує у формі ковбоя. Та й загалом, коли Стівен Кінг виписував цього персонажа, він доволі захоплювався фільмами про Клінта Іствуда. Так? І певним чином зовнішність Роланда доволі схожа на Клінта Іствуда, ну і також на Маршала Ділана. Ось. Ну і також, як і у цих кінострічках, Роланда ми вже зустрічаємо у певному віці. Він ще й не такий молодий задорний, так, як колись був, але ще й не до кінця, скажімо так, втомлений. Але загалом, якщо ми складемо певний такий психологічний портрет цього персонажа, то ми побачимо ось що. Це якийсь маніакальний працеголік, так, для якого мета найважливіша за його поплічників. Насправді, ось цей катет Роланда, який збереться, про який ми будемо говорити далі, так, і це доволі класично для літератури подорожі, так, мандрівок у цих, які ми і бачимо темні вежі. Але Роланд є маніакальним працеголиком, так, тобто для нього головне сама ціль, так, дійти до цієї темної вежі за будь-яких умов. І загалом, в принципі, можна сказати, що Роланд одержимий цієї цілі, ціль заради цілі. В принципі, це майже те саме, так, що ми бачимо у творі Білики, так, башня для нього є білим китом, а Роланд є капітаном Ахабом, так? І його вже нічого не турбує, так? Хто ще помре, кому ще судилося померти, чи помре він сам. Для нього сама ціль – це дійти до цієї темної вежі та побачити, що є в цій темній вежі. Ну і зрозуміло, що цей Роланд, він живе за певною доктриною, так? Певні постулати, яких він має берегти. І загалом ми їх чуємо майже весь твір, який ми читаємо. Звучать вони таким чином. Я цілюсь не рукою, той, хто цілиться рукою, той забув обличчя свого батька. Я цілюсь оком. Я цілюсь не рукою, той, хто стріляє рукою, той забув обличчя свого батька. Я цілюсь розумом. Я вбиваю не вистрілом, той, хто вистрілом вбиває, той забув обличчя батька, я вбиваю серце. Загалом така доволі промовиста доктрина, так, ми бачимо, що вона доволі виправдає так, саму подорож Роланда. Перейдемо до наступного учасника нашого катету – Едді Дін. Чесно скажу, я була доволі шокована та здивована, коли побачила цього персонажа та прочитала його. Ну, по-перше, він героїнщик в прямому сенсі. Але трошки перейдемо до його зовнішності. Загалом, якщо вичитувати цей роман, то можна зрозуміти, що Едді Дін схожий одразу на декількох акторів. Це і Том Круз, і Еміліо Іствуд, так, та Роб Лоу. Такі доволі типові американські красунчики, так, і з доволі промовистим поглядом. Де і взагалі сам Едді Дін у нас виступає доволі таким симпатичним чоловічком, якби його не врійнула залежність. Загалом Едді Дін у нас виступає персонажем раба залежності. В принципі, можна сказати, що, як на мене, кожен персонаж, кожен член катету Роланда – це є певна реінкарнація самого головного персонажа на момент його подорожі. Тобто, як на мене, Стівен Кінг вирішив зробити що? Він хоче показати, як змінюється Роланд, так, упродовж цієї подорожі, але не просто в його вчинках, так, що ще вдіяв Роланд, як він сказав, як він що зробив, куди він пішов. Ні, він це показує високоорієнтовано з його членами катету. І, в принципі, перша зупиночка, так, Едді Дін.
Тому що саме його першим Роланд витягає у другій частині, так, яка називається «Пошук трьох». Саме з ним він першим зустрічається. Маніакальність, так, перед цією башкою, сама ціль. Тому що Едді Дін за жодної умови не може відмовитися від героїну. Він від нього залежний, це його наркотик. І для Роланда башта виступає певним наркотиком. Перейдемо далі, на наступного персонажа. Сюзанна Одін. Вона була наступною, кого знайшов Роланд у другій частині. Насправді, таки доволі цікавий, така собі реінкарнація роздвоєності. В літературі побутує така, такий вираз, як персонаж двійник, який існує для того, щоб показати реакцію одного того ж персонажа на одну і ту саму ситуацію, але за різною психологією. В принципі, цікавість самої Сюзанни Одін полягає в тому, що окрім того, що вона сама роздвоєна, так, у неї є шизофренія, і вона не завжди контролює себе, так, то вона Сюзанна, то вона інша дівчина у цей момент, то вона ще і створює персонажа двійника, який також є двійником Роланда. Тобто ця неймовірна реінкарнація негативної сторони Роланда. А що би чинилось би, якщо б Роланд все одно би залишився маніакальним? Тому що насправді Стівен Кінг намагається показати зміну лише одного персонажа, нашого головного. Ну і загалом, в принципі, Сюзанна Одін є таким собі уособленням проміжного етапу, так, на межі становлення від маніакального до істинного Роланда. Тому що сам Роланд розуміє про те, що вся ця його манія, вона ніяк не виправдана. Так? Чомусь ціль не виправдає сама себе. Так? І це йому доволі важко приймати. Йдемо далі. Джейк Чемберс. Це така собі маленька копія Роланда, де є ставлення самого Роланда до цього персонажа, воно доволі батькове, так? Наче це його син, якого він плекає. Загалом, якщо подивитися на персонажів типових для Стівена Кінга, так, то Джейк виступає у нас дитиною носієм сили. Так? Джейк у нас телепат, він не вміє читати думки та навіть переноситися з однієї частини в іншу частину. Так? Але можна сказати, що якщо простежувати якраз такі ці реінкарнації психології Роланда, то якраз таки Джейк є уособленням пошуку Роланда істинного себе. Так? Це би був би Роланд, якби не його манія темною вежею. Ну, як я вже і зазначила, так, що Сюзанна Одін у нас породжувачка ще одного двійника, так, це двійник якраз таки Джейка Джамберза, протилежний, але в негативному значенні Мордер Діскейн. Та й саме його ім'я доволі промовисте, так? Мордред. Десь ми це таке вже чули. Володарі персні безпосередньо. Загалом це таке собі певне відзеркалення Джейка Джамберза. Так, це також дитина Роланда у якомусь сенсі. Але це якраз таки реінкарнація уособлення загублення Роланда істинного себе. Тобто, якщо Джейк Джамберс це істинний Роланд, то Мордер Діскейн це загублений Роланд, так? Це те, чим би він точно би не хотів стати. Це його майбутнє, якщо для нього самоціль буде виправдовуватися виключно самоціллю. Ну, підемо далі. В принципі, катет ми з вами формували, так? Це три поплічники Роланда, які подорожують з ним, продовжують всієї цієї доволі довгої та потужної історії. Ось. Ну, і загалом читати, як вони всі розвиваються, доволі цікаво та доволі промовисто. Але перейдемо трошки до інакшої частини історії. Загалом темна вежа, вона побудована за таким собі принципом будівника. Коли ти читаєш, то створюється деякий ефект, що персонажі ходять якийсь момент по колу. Та і взагалі ця фрагментарна роздробленість сюжету доволі дивує, тому що перебуваючи в одній частині роману, ти через одну хвилину можеш опинитися в іншій частині взагалі. І ось про що я подумала. Загалом все це коло так дуже схоже на годинник, на циферблат годинник. А темна вежа по центру це якраз таки і є отой маяк, так, отой стереження, який за собою веде. Де і взагалі, якщо дивитися на вежу, то можна сказати, що вона є епіцентром всієї цієї історії. Так, це така собі певна рушійна сила. І загалом, що ми маємо? Світ темної вежі функціонує завдяки деяким
ну, скажімо так, не порталом, так, а променям. Цих променів 12. Як 12 годин? 12 променів оберігають 12 тварин, охоронців. Якщо ми подивимося ще цікавіше, у нас є 4 ділення годинника. Ці 4 ділення годинника доволі легко проглядаються у 4 персонажах. 4 імовірні реінкарнації Роланда, 4 імовірні версії історії розвитку подорожі Роланда. Далі йдемо. У годиннику існує 3 чверті. Кожен раз ми бачимо не весь катет Роланда. Завжди відсутній хтось один із персонажів. Їх завжди троє. Вони завжди трьох долають якусь історію. Чи хтось просто десь хворіє, чи вони відійшли, чи ще щось. Там будь-які умови простежуються, але їх завжди троє. Ну і загалом, так, не можна не сказати про нумерологічну гру, так, яку ми вже зазначали на початкових слайдах, 19 та 99, якісь і доволі мережними для Стівена Кінга. Так, він намагається нам постійно натякати про аварію, яка з ним відбулася. І ось що ми бачимо. Якщо ми візьмемо ці 3/4 та поділимо на оці 9, так, та 9, ми отримаємо числі 19. Тобто, знову ж таки, Стівен Кінг нам натякає на те, що відбулося в 99-му році. Підемо далі. Якщо ми 19 розкладемо на двозначне число, то у нас вийде 11, і ми отримуємо 2. 2 можливих варіанти фіналу. В принципі, те, що і отримала сама темна вежа. Але один фінал не заперечує інший фінал. Так? Це ніби як такі собі 2 дзеркала, які побутують навколо однієї ідеї. Але для того, щоб дізнатися цю ідею, необхідно вичитати всю темну вежу. Ну і загалом не можна таки не згадати так про улюблений прийом Стівена Кінга. Він все ж таки намагається майже у кожному творі побудовувати певний цикл, циклічність, так? Тобто реінкарнація і так уже натякає на те, що цей персонаж перероджується, так? Або це його можливі інваріанти і ще однієї психології. А ось якраз таки цей цикл, так, це є натяком до фольклору. Тому що саме фольклор полюбляє ці ідеї, так, переродження. Природа вмирає та знову відроджується, і знову вмирає, та знову відроджується. Загалом також це може бути і натяком на коло де пекла Данте Алігьєрі. Так? Майже те саме те, що ми бачимо у романі «Кладовище домашніх тварин». Тільки якщо «Кладовище домашніх тварин» він перевернутий, так, і ми здіймаємося не з гори вниз, а навпаки вгору ліземо, то у темній вежі ми просто таки навпрямець рухаємося до самого пекла. Також можна сказати, що це трохи схоже і на спіраль життя, про яку знову ж таки Стівен Кінг пише у романі «Кладовище домашніх тварин», а саме при описі вигляду зовнішнього цього кладовища. А також не можна не сказати про такий собі, такого собі міфічного змія Урбороса, так, якщо ви пам'ятаєте, він поїдає власний хвіст, то можна сказати, що це також пряма алюзія на розуміння самої аналогії цього сюжету. Тому що Роланд також можна уявити у вигляді якраз таки цієї змії, яка повтає власний хвіст. Тобто його ціль виправдовує саме ціль. Ну, далі. А ось те, що цікавого і майже що хотів зробити Стівен Кінг, і, в принципі, і зробив, так? Ми з вами вже сказали, що Толкін став приводом взагалі для створення цієї епопеї. Роланд вибудовує власну башту за прототипом башти із володара перснів. В принципі, якщо ви пам'ятаєте, так, то ця башта називалася Ізенгард, так, або Ортханг, так, загалом це башта Сауромана, вона була однією з центральних у нашого персонажа. От, так, там ще й було згори зловіще око, яке спостерігало за усіма. Так от, Стівен Кінг робить трошки наше. Стівен Кінг каже, що башта це такий собі образ, генератор сили, так, це той центральний образ цілі головного героя, так, це його манія. Також це така собі стримуюча тканина, так, нещисленних світів. Тобто, в принципі, можна сказати, що під
куполом, там вежі, живуть та множаться. Всі твори Стівена Кінга та доволі органічно поєднуються у ньому. Також можна сказати, що це такий доволі класичний образ в пригодницькій літературі або лицарській літературі, так, де башта також стає символом певної мети або певної перепони, через яку має головний герой перейти або переступити. Ну і загалом, так, треба знову ж таки повторитися, саме темні вежі заручено багряного короля. Дуже схоже на те, як у нас був заручений Саруман у своїй вежі Ізенгарду. Тому це така собі доволі промовиста алюзія Стівена Кінга, так, на Володаря Перснів. Він доволі це робить, скажімо так, не приховуючи, доволі широко. Він навіть ще й робить її центрально-сюжетно-творчою. Тому це доволі підкупає для того, щоб його прочитати. Ну, тоді йдемо далі. Загалом Стівен Кінг, окрім того, що він витворює доволі шикарні стилізовані локації під вестерн-добу, так, він ще й вибудовує певні рівні світів, так, у яких функціонує темна вежа. І ці рівні світів ми можемо побачити і в інших його романах. Загалом це роман «Воно», це роман «Безсоння», так, і тому подібних. Значить, що у нас тут є порівняння? Ну, перший наш рівень – це рівень шок-таймерів, так, це, в принципі, наш рівень, там, де ми з вами живемо, це наш реальний світ, і тут кожна істота є смертною. Часто йде доволі лінійно, все доволі логічно. Тут можлива випадкова смерть, і цим нашим рівнем правлять доля і випадковість. Якщо ми перейдемо на наступний рівень, рівень лонгтаймерів, це рівень уперше у нас з'являється у безсонні, так, то ми можемо побачити, що тут час іде доволі пришвидшено. В принципі, у темній вежі у самій епопеї не описаний цей ефект, так, ну прямо що у значенні, ну це рівень лонгтаймеру. Тому для того, щоб його провідчувати, необхідно якраз таки прочитати роман «Безсоння». Час іде доволі швидко, і цей момент не лінійно. Якщо у нашому шоте-таймеровому рівні у нас пройде десь цілий день, то у рівні лонгтаймерів там може пройти роки. В цей момент. Загалом рівень лонгтаймерів, як Стівен Кінг описує, він знаходиться трошки вище шорттаймерів. Так, якщо ми пригадаємо роман «Безсоння», то Кінг виписує безпосередньо, що це рівень, так, ніби виходу духу людини із тіла. Так, і у цьому рівні можливо простежити підіймаючися життя над людьми. Так. Ну і також лонгтаймерами керують життя шорт-таймерів. Тобто на цьому рівні існують певні створіння, які вже у нас є певними деміургами. Тобто вони керувачі це все. Ну і підтримуючись на рівень від лонгтаймерів, людина починає бачити аури інших людей, тварин та рослин. І якраз таки за цими аурами у романі «Безсоння» головний герой міг бачити, хто як довго може прожити, так, чи, можливо, хтось неочікувано вмре і тому подібного. Ну і просуваючись далі до рівня олдтаймерів, це якраз таки той час, де живе і функціонує темна вежа. Тут усе доволі складно. Ну, по-перше, час тут мозаїчно фрагментарний. Навіть ці самі персонажі доволі часто жаліються на те, що вони не можуть відслідкувати, так, чи годинник іде вперед, чи він іде назад, скільки років пройшло. І вони доволі часто можуть зазначати про те, що а сьогодні була неділя, а вже чомусь знову п'ятниця або хлоп і середа. Тобто навіть вони зазначають, що це якийсь ефект, скажімо так, знищення цього світу. Так, оця певна фрагментарна мозаїчність, так, наче щось від них постійно намагається вислизнути. Загалом, оцей рівень лонгтаймерів, він найвищий рівень, так, це центральний рівень. І на цьому рівні є деякі вічні персонажі, наприклад, такі як Багряний король, так, вони у нас виступають цими надприродними створіннями. Також у нас тут існують персонажі такі, як вампіри та перевертні, так, і їх єдина функція життя для того, щоб знищувати промені, які тримає темна вежа. А якщо знищити усі промені темної вежі, то і наш з вами рівень шорттаймерів може зникнути. І почнеться хаос. Тобто, в принципі, Стівен Кінг ще нам натякає на судний день, так? Тобто це його варіація. А що би було і чим би це було би пояснено? Йдемо далі. Загалом, окрім рівнів
Стівен Кінг ще й моделює певні світи темної вежі, так, це би не було б пригодницьким романом, та й взагалі би подорожжю, так, якщо б у нас не було б пункт А до пункту Б, так, і якихось певних просувань до них. Загалом, карту можна простежити таким певним чином. По-перше, у нас тут функціонує три світи. Це внутрішній світ, середній світ та крайній межовий світ. Внутрішній світ, це можна одразу ж у нас описане перше. По-перше, це якраз таки це місце, де народжується Роланд, так? І як на мене, це якраз таки і є частинка пекла, так, якого описує Стівен Кінг. Тобто це оця паралель до Данте-Алігєрівської історії, так, божественної комедії. Це той центр, звідки все починається, звідки ця подорож іде. І якраз таки сама темна вежа стає тим рушійним фрагментом або для визволення, або для повернення, так, знову ж таки, до внутрішнього світу. Йдемо далі. Ну і магія. Так, як ми вже зазначили на перших слайдах, так, про те, що фентезі, взагалі темне фентезі, функціонує тільки за уваги, так, та допомоги якихось магічних елементів, які там можуть бути присутніми. Так, це або безпосередньо сама магія, або якісь атрибути магії. Тому Стівен Кінг створює у нас певний такий культовий образ сфери, так, сфери чарівниці. Ось. І виходить так, що по одному на кожному з 12 хранителів у нас витворюється ще й 12 різних сфер. Але, правда, не всі ці сфери описані у нас функціональними. Наприклад, у нас з'являється чорна сфера, так, вона одна із найпотужніших. Ця сфера телепорт, тобто за допомогою неї можна подорожувати із світу темної вежі у наш реальний світ. І умовно це око Багряного короля. Так, він колись його втратив. І ця сфера є однією з найстрашніших зброї, яка трапляється на дорозі у Роланда. Також у нас у оповіді з'являється синя сфера. Так, це за 50 років до падіння Гіліади. Так, Гіліад – це якраз таке місто, в якому народився Роланд, так, він належав племені мутантів, так, кочуючих по пустелі, які називали себе гулбунами. Тобто, в принципі, тут ця сфера у нас фігурує як певний елемент легенди, так, от її билини і одна із частин історії, так, функціонування взагалі світу темної вежі, світу Роланда. Також у нас тут є і зелена сфера, так, вона перебуває в владі, от, але вона описана доволі так непосередковано та виключно фрагментарно. Єдине, що ми про неї знаємо, це те, що вона є в владі і все. Більше нам ні про що не повідомляє Стівен Кінг. А також доволі чітко описує рожеву сферу, яку називають грейпфрут Мерліна, так, вона дає можливість побачити події, і вона може ще показувати події, що відбувалися або в минулому, або в майбутньому. Якраз таки у частині сфера та чаклуна, так, Стівен Кінг якраз таки доволі потужно оводить у цю грейпфрут Мерліна, так, він робить його центральним образом цієї частини оповіді історії про темну вежу і показує всю ретроспективу взагалі стосунку сумків Роланда, так, та його молодості. Насправді, вся ця історія про темну вежу та про самого Роланда, вона доволі неоднорідна та фрагментарна, тому що сказати, що там постійно простежується вік цього персонажу, ну, це збрехати, тому що в третій частині ми бачимо молодого Роланда. В першій частині він вже доволі такий втомлений. Взагалі, вже наприкінці цієї історії, в самій частині темної вежі, так, він уже якийсь аж надмірно старий у нас виявляється. Тобто Стівен Кінг натякає про те, що весь цей світ темної вежі, він потроху-потроху винищується одразу із самим Роландом. Ну і для того, щоб його втримати, необхідні усі наші певні магічні елементи. Ну і корпорація, для того, щоб твір був трохи більш реалістичнішим, так, та якимось чином підкріпити оці паралелі до реального світу, Стівен Кінг описує нам три корпорації, що є реінкарнаціями одна одної. В принципі, все у нас починається із корпорації Сомбра. Ця корпорація у нас існує у світі роману «Супервірус Шустіка», так? Ось, до речі, доволі нещодавно він промовисто
гукав у різних пабліках, так, все це було пов'язано з пандемією, Стівен Кінг казав, що він перепрошує, так, що весь світ потрапив нібито у його роман. Але ця корпорація Sombra там функціонує як певний інваріант корпорації Lamelk Industries, так, тобто це така собі, ну, організація, корпорація по типу Sony, Microsoft і будь-чого іншого, так, те, що ми впізнаємо. Просто що це трохи додає деякої інакшості та паралелі, і знову ж таки відкидає нас до роману про супервірус. Також ця корпорація Mac Industries, так, корпорація у нашому часі, так, звідки йде Джейк, так, оце істинний образ Роланда, так, найменше членів катету. От, і вже у світі самої темної вежі, він стає, всі ці дві корпорації перетворюються у корпорацію Північний центр позитроніка, і кожен раз Стівен Кінг нам натякає на те, що насправді весь той стан, у якому перебуває наразі серединний внутрішній світ, так, вони задячують виключно цьому центру позитроніки. Це якраз таки і є у ті технічні вироби, так, на користування яких усі давним-давно забули. В самій конвії цієї епопеї функціонує легенда про те, що колись Північний центр позитроніки займався тим, що він перевозив людей із однієї частини темної вежі у реальний світ, так, використовуючи якісь доволі магічні портали. Але ці портали були не магічними, а якраз таки технічними. І Роланд оповідає історію таким чином, що нібито саме в той момент, коли в життя просякався технічний прогрес, магія з нього починала зникати, а зникаючи, магія вносила і життя самої темної вежі. Тобто, в принципі, це такий собі інваріант, так, винищення одного світу завдяки технічному процесу. Ну і все, на цьому, в принципі, я хотіла і завершити свою оповідь про темну вежу.